Саша. Нет, Полина. Они еще надо добавить. Ви прожили окупацію, потім обстріли, зараз підтоплення. Що відчуваєте, коли думаєте, що у вас такі випробування? Не знаю, що сказати навіть. Страх. А що думаєте робити от з будинком далі? Що? Як не знаю, діти сказали, що... Аби самі живі остались. Не плануєте евакуюватися? Ні. Чому? Хазяйство нема куди бути. Чи є ще люди на вашій вулиці? Ну, там вже більше немає. Оце остався, сусідка осталася і ото мужик, що я вам кажу, Юрека. І дядько Юрка ось тільки що корову переправив, переїхав. Бо прибувало, ми утром вийшли. Да. Вода і мало що і так через. Як ви оцінюєте от біля вашого будинку, яка глибина води? Ну, метр, мабуть. А там у людей воно буде вріст. Там воно вікон воно вже не видно. Я поняла. Давайте. Вода. Вода за сутки і все. Оце хто вспів, що, а хто не вспів, що вивезти, все позатоплювали. Хати позатоплювані геть повністю, тут униз повністю затоплені. Дуже важко, вода в холодильниках вже погана, вже мутна, її пити не можна. Навіть скотині не задавати. Нам ось привозять питьову воду. Це витік. Це витік. Картошка затоплена, городина, вся городина пропаде. Просто пропаде. Їсти, от що їсти. Якщо я, допустимо, в мене город красавець завжди, висипаний, чистий. Я з картошкою завжди, все є. Скважина, сам скважину видовбав. Затопило зараз. Ну все, насос затопило, гідрофор затопило. Ну все, ну так просто ми, не знаю. Мені кажеться, ми, лучше б то, як, нас, як літали тут снаряди, лучше б то сразу прилетів. Як оце ще цей час. Вроді живі, а вирвали просто душу і серце вирвали. Ви не збираєтеся евакуюватись? Ні, я не збираюся. Буду до останнього тут. А чому? Тому що собачки осталися, як їх лишити, на кого? Вони ж такі рідні і свої. Ну що ж просять їсточки. Вода вже підходила з тієї сторони. Ми ж вже бачили, у нас перепад 2 метри між ставком. І ми вже знали, що вже буде наводнення. І ми швидко своїх коров евакуювали. Сінник затопило, ферму затопило. Понесли такі потери. Ну, слава Богу, корови живі. І ми. За час 1,5 метра. Оце ж тут гнізди. І немає моста. Затопило все. А десь вже глибина коло моста метрів 6. Куди пливете? Додому. Це куди? Як село називається? Новокандипо. Інакше ніяк до нього не приїдеш. Ми надуваємо човна, щоб погрузити на нього генератор і доправити до села
дороги тут немає, все затоплено. Зараз ми привезли питну воду, їжу. У Снігурівці ми вигрузили одяг, їжу, ну таке постільне, те, що зараз потрібно. Як часто, по скільки разів на день доводиться евакуйовувати людей, перевозити? Практично кожен день перевозимо людей, нашу сторону перевозимо, керуємо людей, щоб приймали до своїх родичів, близьких.